9 по 11 квітня юні вихованці Смілянського спортклубу «Монарх» та ДЮСШ «Олімп» у складі збірної команди Черкаської області виборювали першість на чемпіонаті України з всестильового карате Української конфедерації карате ВКЦ. Змагання організували у місті Дніпро. Боротьба відбувалася серед майже 300 учасників із 16 регіонів України. Сміляни виступали в категоріях ката – це формальні вправи, та куміте – це безпосередні бої. Про досягнення своїх вихованців розповів тренер Сергій Пітенко. Наша організація перший раз прийняла участь в чемпіонаті України всестильової організації ВКЦ. Це одна із самих великих організацій у нашій країні. Чим відрізняється від інших, що є вагові категорії по шобу куміте, тут кругом абсолютка. Тобто можна представити, які були бої, коли виходить спортсмен 40 кілограмів, проти нього виходить спортсмен 60 кілограмів. Слава Богу, що наш виграє, той, що менший. Так, Панасенко Константин, 12 років, зайняв перше місце в абсолютній категорії шубу куміте. В фіналі проти нього вийшов боєць, який на дві голови вище. Вони на п'єдесталі стояли. Костя за перше місце, а цей за друге місце. І ростом на другому місці він був вищий, ніж Костя. Перше місце ката також зайняв. Такі підготовлені суперники були, але ми впевнено зайняли наше перше місце. Труман Настя, 10 років, друге місце по ката. Також суперники підготовлені. Ми для першого разу друге місце, я думаю, що це дуже великий показник. Панасенко Ігор, 9 років. На 9 років дитина дуже маленька, але ж все-таки третє місце зайняв по ката і друге місце в куміте в абсолютній категорії. Прозор Андрій перший раз їздив на змагання, 9 років йому, друге місце по ката. Борщ Віталій – це дитина, яка прийшла в цьому навчальному році, перший раз на змагання, взагалі виступав, і друге місце по ката. Козована Еліна – це також учениця, яка прийшла займатися в цьому році, 7 років їй, і зайняла третє місце по ката. Дуже вагомі досягнення для наших діток. Було представлено 16 регіонів. Навіть приїхали з Закарпатської області. Дуже такі вагомі спортсмени були. Це Запорізька область, це Дніпропетровська область і Київ. Дуже такі сильні команди, з якими конкуренцію ми будемо тримати. І надію, що ми все-таки будемо перемагати. Ми 24 квітня зустрічаємося в Смілянському школі-ліцеї. Пройде всеукраїнський турнір «Золото Монарха» по шайкемпу, а також відкритий чемпіонат області з карате ВКЦ. Уже нової версії. 8 команд записалися. На жаль, зараз карантин, червоні зони, Київ не може виїхати, Львів не може виїхати. Одеса й хотіла виїхати, але поїздів немає. Сватово закриті школи, це Луганська область. Та на сьогоднішній день до нас їдуть місто Суми. Три команди Черкаські, три команди Смілянські і команда Золотоноші.